Студенти усіх поколінь на економічному факультеті чули від самого Анатолія Петровича про те, що він працював на підприємстві. А от саме на якому і як? Спонсор показу – булочки Тетяні. Булочки Тетяні – спонсор показу. У цьому фільмі ви побачите, як студенти представляють саме те, де працював Анатолій Петрович. Apple. Work. Працювати. Plant. Завод. Work in the plant. Працювати на заводі. My name is Anatoly and I from Ukraine. I am a new top manager in this company. Ну да, вот так. Ну якось так. Але що ти там сидиш? Ну давай брати все ту як. Ну касу теж є, ти там дивись, роби трохи того. Ну. Ні, ти пуй на мене, я тебе теж понімаю. Ну то і ту взяв, ту. Ну так красне є, ну що ти що не робиш, ну? Що знаєш? Ну ти вже придумав названня, ні? От сиди і роби, знаєш, тобі то місце складено. Ну, давай, щось там роби. Ну, то буде деталюшка. Лілі! Лілі! Кофе мені! Да. Що? Ну, без сахара. Експресо! Що значить, куди пішов? Що значить старий пляж? Hey man. Okay, what is this, Mr. Petrovich? What? Oh, it's Apple. It's a new brand in this company. То є ми там і то шик, таке та і там та і во. Ну во, ну що. Валентин! Що там? Що? Що нормально? Що робиться? Як робиться? Що? Що? Да. Як воно працюється тут? Що там? Настраюв все, так? Да. А що за це не по документації тут все зроблено? Де? Ти диви. Діапазон на 1500 гривень гривень зробив. Главний інженер, я фізерщик написав. Ти 1150 мікрогенет, вже й печатки поставив. Я тут, як, ну, главний інженер підписався, ну, що я буду робити з цим, ну? Давай виправляй тут того. Кстати, ти вже на майовку скинувся, ну, наш. Це, кстати, все серйозно, тут навіть сам Петро скинувся, ти ж розумієш, да. Так, ти дивись, от тут того, диви. Ну, що виправляєш? Так. Ну, давай, доставайся, я тут тебе дивлюся, що там. О, а що це за кнопочка тут така, а? О, за то. Саме після натиску цієї кнопки Подільський цемент запустив свої нові виробничі лінії. В цьому ж році завод випустив рекордну кількість цементу – 3 мільйони 800 тисяч тонн. Ще ніколи Кам'янець-Подільське підприємство не досягало такого успіху. 1995 рік. Місто Курасіва, Японія. Завод Тойота. Так, все сюди взяли, отсюда винтик підрати, то все. Ну, у нас все тут готово, звісно, ми тут все зробили, тут взяли всі деталюшки, все взяли, вклали в уздик, детальку, теж все прибавуєш у нас і... Конішова! Ні, ну ми студент, я не отрицаю, ну... Ну, хороша машина, так. Що, там є, там, ну що, там приймати роботу, да, як то кажуть. Да? Ну то що, от підемо, подивимося, там, будь ласка, нам на площадці, вона на стові така, новенька, ще вся в маслі, там. То кажеться, он хороший, та дайла. Тут до мене. Є, що, та й чой, я веду.
ну що, ну то зараз туди підемо, вона там стоїть, дайте ми подивимося, так. Ну то так брали ми тут цього краску, хорошу підбирали, все. Ні, не то. Ми лажика файна, така красива. Тут брали все. Ні, це моє, я собі купив. Там, де, от така все брали, тут крубили, вона така файна, все. Во, оце. Ось це наша красавиця, все знали, ми тут робили це. Гарячі! Бабану вон два з підголовників. Гарячі! З підголовниками вон раз, два, три, чотири, шість. Ховіте, гарячі! Да, і ремень є безпечності. І газ є, і тормоз є, дві педальки. І ремень, це все, от, диві, і колеса трепки є вон. Власне, що, все. Та ні, я понімаю. Так, ти пойми мене, от є це, оце, от. Що, а що це таке? А що тут, що, все, що, що, все є, що? Це що, ще друстинки? Думаєш, влада стане Тойота? Та не переживайте, так, так, візьмемо цю владу, поміняємо на Тойоту, от такий значок кліпимо. І буде то, що треба, люди, красавиця, що не підійде отак. Ну? Не поїдь, що? Саме так на світ появився перший прототип Лади Пріора. І вже через 8 років ця машина бороздила простори СНД. Всі, хто дивиться дане відео, знайте, я не здам цю зимову сесію. Всі, хто приймав участь у даному проєкті, також не здадуть цю зимову сесію. Хочу сказати пару слів для майбутніх поколінь. Знаєте, діти, більше так не шуткуйте, так як ми це робили.